Я якраз говорила в контексті того, що ні одна реформа Порошенка не була завершена. Маніпуляція. Галина Янченко звинувачує попередню владу у незавершеності всіх реформ. Формально вона права. Більшість реформ, розпочатих після Революції Гідності, досі не завершені. Водночас вона ігнорує той факт, що реформи – це тривалий процес. І головне, щоб він рухався у правильному напрямку. Тож загалом думка спікерки маніпулятивна. Під час президентства Петра Порошенка були закладені основи глибинних структурних реформ. Наприклад, медична реформа складається з 4 послідовних етапів. І у 2020 році розпочався другий. Пенсійна реформа передбачає 3 етапи змін. Протягом президентства Порошенка реформували систему державних закупівель, яка до цього була однією з найбільш корумпованих. Створено систему ProZorro, яка робить інформацію про держзакупівлі доступною для широкого загалу. Окрім того, за часів Порошенка створили патрульну поліцію, яка замінила надзвичайно корумповану ДАІ. При этом уже введен закон про частных судебных исполнителей, и эти частные судебные исполнители смогут описывать имущество, а исполнительные службы смогут списывать автоматически эти деньги со счетов у граждан. Неправда. У наказі Міністерства юстиції, про який говорить Дубінський, йдеться про автоматичний арешт коштів, боргів за аліментами чи комунальними послугами, а не про їх автоматичне списання. Наказ визначає процедуру отримання як державними, так і приватними виконавцями інформації про стан рахунків боржника. При цьому виконують умови закону про банки і банківську діяльність. Раніше виконавці не мали такої інформації, тому не знали, на які рахунки боржника можна накласти арешт. Хоча сама процедура накладання арешту визначена тим самим наказом ще у квітні 2019 року. Наказ не дає жодного права виконавцям автоматично списувати борги. Референдум провести не можна навіть за народною ініціативою. Команда «Батьківщина» зібрала більше 11 тисяч підписів, не зареєстрували. Маніпуляція. ЦВК відмовила одній з ініціативних груп у проведенні референдуму з низки причин. По-перше, у списках виявили осіб, включених двічі, а також померлих. По-друге, представники «Батьківщини» подали документи до ЦВК 1 червня. А ще 5 травня ЦВК отримала документи від іншої групи, яка також пропонувала винести на референдум питання про ринок землі. За законом про референдум, подання 2 однакових питань є підставою для відмови в реєстрації. От останнє опитування, якщо би був референдум і задали би питання, ви підтримуєте заборону продажу сільськогосподарської землі, то однозначно 71% на референдумі сказали би ні, тільки заборона продажу землі, ні в якому випадку не продавати землю. Маніпуляція. Закон про ринок землі – це закріплення за власниками паїв права та можливості розпоряджатися своїм майном. Згідно із соціологічними опитуваннями, 77% українців вважають, що питання ринку землі має вирішуватись на референдумі. Проти ринку землі висловився 51% опитаних. Водночас на запитання, чи повинна людина, яка має у власності землю, мати право її продати, а це і є ринок землі, 59% опитаних відповіли «так».